У половину дешевше так обходиться обігрів домівок для мешканців будинку 56А на вулиці Івана Франка в Ужгороді. Така економія на енергоефективності спонукала скористатися можливістю взяти участь у програмі «Теплий дім». Тепліше стало у квартирі, як утеплили дом, менше газу палиться, як було перед тим, коли стоїло 250, бувало, що й до 300 кубу йшло. А зараз ні, зараз вже 100 з чим-то маленько, інше. І, як кажеться, гарний дім, двір чистий. Ми платимо 500 гривень. Скільки? Бюджет. Ціна дуже красивий. Маленько тепліше, як було. Ну, в нас ще ми з цієї сторони, з цієї ще ні. Так що нормально. Тепліше, звісно, цю зиму взагалі. Ми... Але це стоїть робити. Стоїть робити, тому що нас не буде, а будуть люди мати що згадати. І я моніторила газ у людей. В однокомнатних було приблизно 60%, 55%. Ну, в двокомнатних трошки менше, бо в них була утеплена тільки одна квартира, то в них так до 40, десь 45 було по відсотків. Економія. Це дуже велике. 85% – стан готовності цього об'єкта. Роботи по теплосанації будинку на завершальному етапі, звітує голова ОСББ «Мрія-2020». Олена Гринчук каже, почали минулої осені. Але найважче було переконати людей, а це понад 120 мешканців 40 квартир, взяти участь у програмі. Ми ще утепляємо стіни. В цих же мільйон утепляємо фундамент і робимо отмостку. І сюди вже війшло майже на мільйон. Коли дали дозвіл, що люди можуть за рахунок фонду зробити собі балкони, застіклити лоджії, вікна поміняти, це люди швидко кинулися, практично майже на мільйон ми. У нас проєкт вийшов на 6 мільйонів з половиною. 20% ми взяли кредита з банку на будинок. Ну, це все оформляє, звичайно, голова, або хтось замість голови, може бути і таке, що голова не мусить, когось вибирають люди. Оформляєте 20%, це вимога фонду. Місто 10%. Програмою відшкодування частини кредитів, отриманих ОСББ та житлово-будівельних компаній на впровадження заходів з енергозбереження, капітального ремонту та реконструкції багатоквартирних житлових будинків в місті Ужгород на 2018-2022 роки «Теплий дім» минулоріч скористалися лише два будинки. Власне, крім ОСББ «Мрія-2020», ще ОСББ «Добролюбова-6». Є таке поняття «заявка номер один», і вони там переписують, які тобі документи треба. Там багато документів, іменно голова подає своїх, йдуть документи з правління, йдуть документи з банка, що де ви відкриватимете рахунок, який рахунок, що десь ви будете кредит брати, да? Тому що за ці кошти, що люди платять, то нема мови, щоб то можна було зробити, розумієте? І подаєте цю заявку. Друга заявка – це є проєкт. Тому проєктант має бути ліцензований, обов'язково. Не ліцензований – не проходить. Здаєте другу заявку, і тоді тільки ви можете починати робити вже. Сам голова шукає, кого він знайде, проєктанта сам. Це ніхто не дає ніяких настанов, що от того візьми, то. Кожен сам собі шукає, підрядника сам шукає. 7 мільйонів гривень виділено з міського бюджету на програму «Теплий дім» на 2022 рік. Проте наразі заявок не поступило, хоча частку мешканців будинку зменшили. Співоцінування – це держава покриває частину витрат, частину покриває міська рада, і біля 10% всього це сплачують мешканці нашого міста. Тому це, вона якби лякає, ця сума велика, але коли її на декілька років її там відтерміновують і всі приймають в ній участь, вона досить ефективно працює. І зараз ефективно, коли весь будинок, горище, підвал, все утеплено. І через декілька років це буде мати такий великий ефект в частині економії громадян в платі за спожитий газ. Аби донести переваги енергоефективності та можливості участі у програмі, голів ОСББ минулого тижня зібрали у міській раді. Адже треба вже готуватися до зими, а у воєнні часи ще більше економно підходити до господарювання.